В акваторії Миколаєва заборонено купатись. Представники управління транспорту інспектували перевізника. Добрий ранок, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. Купатися заборонено. Миколаївський обласний лабораторний центр провів дослідження проб річкової води, відібраних в районі міських пляжів Стрілка, Чайка, Прибій та берегової зони Намив. Встановлено, що коліфаги перевищують санітарні нормативи. При нормі 100 в дециметрі кубічному в районі пляжу Чайка їх 200, Прибій 400, в районі рекреаційної зони Намив 20 тисяч. Індекс лактопозитивних паличок та патогенних мікроорганізмів не виявлений. Про це повідомили в Миколаївському лабораторному центрі. Перед виходом на маршрут не заїжджають на яму. Такий висновок зробили представники міського управління транспорту під час рейду на контрольно-технічному пункті одного з перевізників. Хто саме інспектував, які порушення виявили та як відреагували на інспекційний візит, працівники підприємства бачили кореспонденти Суспільного. О, 89-й знімаємо. Заїхати. Автопарк на вулиці Морохідна, перевізник «Приват Автолюкс», маршрути 89, 82, 63. За час перебування знімальної групи на території контрольно-технічного пункту жоден водій маршрутного таксі не заїхав на оглядову яму. Згідно інструкції, алгоритм наступний – технічний, медичний, огляди, печатки в путівці. Підіймаємось разом з керівництвом управління транспорту до приміщення, де ставлять печатки, які дозволяють вийти на маршрут. Минут, наверное, 10-20, як машини заезжают, заходят, у вас тут отмечаются, яма перегорожена, закрыта транспортным средством, вы их не осматриваете. Як ви можете це пояснити? Механік, який відповідає за справність автомобілів, що виїжджають на маршрути, пояснив ситуацію так. Я вам объяснил. Ударило давление. Я вам поясню. Вдарив тиск. Довести? Ось дивіться, що коїться з руками. Ти бачиш? Ось я 5 машин не перевірив, тому що я дійсно прийняв пігулку. Поміряв тиск, він в мене 190 на 110. Це про щось говорить вам так? Окрім технічного огляду транспорту, водії мають проходити медичний огляд. Порядок наступний. Спочатку дивимося візуально на нього, тоді міряємо йому тиск. Тоді є у нас алкотест, який одразу виявляє. Ну, і все, і пульс читаємо, ставимо печать, що придатний. Як це відбувається, нам побачити не вдалося. Як не вдалося побачити і аптечку. Можете показати мені аптечку вашу? Не можу, бо ще директор не видав. Побачивши журналістів та представників управління транспорту, яму розблокували. І на неї заїхала одна маршрутка. Тут перевіряють стан покришок, ходову, кардан, кермові тяги, наявність вогнегасників та аптечок. Хорош, хорош! А де ти починаєш сопливий радіатор у тебе? Може, вогнетушителем? Скажете, достати, він достане. Може, коли її немає. Ну, пожалуйста, все. Список ще є, як положив. Вот. Водій спілкуватись відмовився. Та не треба мені знімати. Інформація про виявлені порушення буде врахована під час наступного конкурсу на надання послуг з перевезення пасажирів. Виявлені певні порушення, те, що, ну, вами ж зафіксовано, те, що машини не проходять фактичний технічний огляд транспортних засобів, так як яма була перекрита іншим транспортним засобом, механік знаходився у приміщенні разом з медичним працівником, водії заходили просто відмічали путівки. Подальші дії ми направимо лист-припис на фірму-перевізника щодо усунення даних порушень і недопущення їх у подальшому. В ході телефонної розмови між начальником управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитром Поповим та директором підприємства «Приват Автолюкс» Ігорем Сільковським останній повідомив, що приїхати на підприємство можливості немає.
Зараз він знаходиться у відпустці і не може приїхати для надання пояснень та коментарів. Такі перевірки влаштовують без попередження підприємств-перевізників. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Наступний випуск новин в ефірі за півгодини. До зустрічі!